Щось меншизне, Адам Єць Контакті, Дісі Грами грав польську, Ліндик Туре Буенде в найвищим камінджі під фільмом. Дісі Грами на слоті ктур називається Буфало Кінг, Хупакі, то є наш Баланс Терес, 5000 злотих, наша перша класа 5 злотих, перший спін Хупакі, заіграємо. Добре, граєш далі. Бонус, два бонуса, але нужна ще бонуса, заіграємо ще. Бонус. Вулф. Добре. Виграна 2 ікса. Добре. Єдне злоте виграно. Заіграємо. І ще єдне спін. Добре. 2 злотих виграно. Добре. Хупакі в єльки виграно. Больш 5 іксов. Хупакі. Лінк до гри в коменджі під фільмом. Бонус плюс 100% депозиту. Плюс 125 дармових спінів. Граєш далі. Добре, граєш далі, Хупакі. І ще є один спін. Заіграємо. Wild. Але страта. Заіграємо ще. Буфало. Вулф. Але страта. Заіграємо ще. Знов спін. Наша класа зараз 5 злотих. Добре, Хупакі. Виграна 5 злотих. Є один ікс. Заіграємо. І ще спін. Бонус. Добре, виграна 5 злотих, 1 ікс, заіграємо. І ще спін. Бонус. Два бонуса, але потрібно ще бонуса, щоб були дармові обороти, заіграємо. І ще один спін. Бонус. Але страта, заіграємо. Ще на цей кластер з 5 злотих. Добре, Хупакі, два бонуса, потрібно ще один бонус. Але ні, заіграємо ще. Наша класа 5 злотих. Добре, виграємо 1 злоте, заіграємо, Хупакі. Наша класа зараз 2 діяща злотих. Заіграємо. І ще один спін. Wild Buffalo, але страта, заіграємо. Знову страта, заіграємо ще, Хупакі. Wild. Добре, але страта, заіграємо. Знову спін. 2 діяща злотих наша класа зараз. Заіграємо ще. І ще один спін, класа зараз 2 діяща злотих. Добре, Хупакі, заіграємо. Наша класа зараз 5-10 злотих. Заіграємо. Добре, Хупакі, виграємо. Граєш далі. І ще один спін. Бонус, wild, wild, але страта, заіграємо. Спін іще. Знову спін. Не страшу пеньйонзе, але заіграємо. Бонус, добре. Добре, Хупакі, виграна. 1 ікс. Граєш далі. Наша класа зараз 5-10 злотих. Страта, але заіграємо. Наша класа зараз, Хупакі, 100 злотих. Заіграємо. Є ще один спін. Добре, граєш далі. Добре, виграно 2 діяща злотих, заіграємо. Wild, wild, добре, Хупакі. Добре, в єльки виграно. В єльки виграно, Хупакі. Хупакі, 1000 злотих виграно. За одну класу, більше 1000 злотих. Добре, Хупакі. Заіграємо, наша класа зараз. Заіграємо. Є ще один спін. Добре, знову виграно, Хупакі. Знову виграно, заіграємо. 2 ікса виграно. І ще один спін. Знову спін. Добре, Хупакі, знову в єльки виграно. Добре, більш 100 злотих за одну класу, Хупакі. І ще один спін. Добре, Хупакі, знову wild. Знову в єльки виграно, більш 100 злотих. Наша класа зараз 5 злотих, Хупакі. Є ще одна класа, заіграємо, 5 злотих, спін. Бонус, Буфало, Wild, але страта, Хупакі, лінк до гри в коменджі під фільмом. Бонус плюс 100% депозиту, плюс 125 дармових спінів. Адам був з вами, Хупакі, і до побачення.